Мої вітання! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі М-Студіо. Сьогодні в епіцентрі уваги перехід на онлайн-режим. Особливо актуально це в умовах карантину. Не виключення і діяльність пенсійного фонду. Тож про онлайн-послуги та веб-портал пенсійного фонду розкаже нам Галина Маслякевич, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Закарпатській області. Вітаю! Розкажіть про перехід пенсійного фонду на роботу в онлайн-режимі. Перехід в онлайн-систему електронних послуг Пенсійного фонду України відбувся ще заздалегідь. Було спочатку впровадження призначення пенсії в один дотик, а наразі ми почали працювати з автоматичним призначенням пенсій. Крім того, онлайн-послуги надаються в частині надання довідок отримання. Людина може отримати будь-які довідки про розмір своєї пенсії, про розмір заробітної плати, тобто ОК-5, ОК-7, для призначення лікарня, листків для призначення допомоги в органах соціального захисту населення, а також при працевлаштуванні. Крім того, ще через онлайн-послуги людина має право подати заявку на призначення пенсії, на перерахунок пенсії, записатися на особистий прийом або подати звернення, скаргу, пропозицію будь-яку отримати. Що стосується призначення пенсії в автоматичному режимі, то це новий сервіс. Ми поки що працюємо в тестовому режимі. На сьогодні у нас було прийнято 5 заяв, пенсії вже призначаються, люди задоволені. Автоматичне призначення пенсії дуже добре використовуватися, я думаю, що буде і надалі, тому що людина може подавати тільки документи через веб-портал за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Пакет документів – це і реєструється заява, до неї підкріплюються основні документи для призначення пенсії – це є трудова книжка, документи, похідні документи про стаж, про заробітну плату. Крім того, є перелік, ці документи передбачені порядком призначення перерахунку пенсій, який затверджено постановою Пенсійного фонду України номер 22.1. Там є весь повний порядок документів, які необхідні для призначення пенсії. Окрім того, людина, підписуючи ці свої документи кваліфікованим електронним підписом, дає згоду на опрацювання без її присутності в органах Пенсійного фонду. Наші спеціалісти, отримавши таку заяву, при досягненні пенсійного віку людини автоматично самі вже роблять призначення пенсій і проходить виплата пенсій. Тобто, якщо це в послузі один дотик, призначення пенсії в один дотик потрібно було ще підійти для проведення верифікації людини, то при автоматичному призначенні пенсії присутність особи не потрібна. На сьогодні діють карантинні заходи, тому користуватися послугами веб-порталу є актуальним, тому що людина має право подати всі, як я вже зазначала, заяви необхідні для призначення, для перерахунку, для допризначення пенсій. Окрім того, вона за бажанням має право звернутися і до відділень обслуговування громадян на місцях, які у нас розташовані в районних центрах. І що це і знімає і навантаження, і соціальну напругу, тому що і уберігає людей від захворювання. Що потрібно для того, щоб людина могла скористатися онлайн-послугами Пенсійного фонду? Для того, щоб розпочати користуватися електронним кабінетом, в першу чергу особа має отримати кваліфікований електронний підпис. Його можна отримати як в органах Державної податкової служби України, так і в інших кваліфікованих акредитованих центрах. Після отримання кваліфікованого електронного підпису необхідно зареєструватися на веб-порталі, здійснити вхід на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, пройти реєстрацію, і це не є таким великим проблемою. Єдине, що необхідно, це мати комп'ютер і це мати інтернет. Також можна через мобільний додаток скористатися цією послугою. Є мобільний додаток, завантажуєте, хто має можливість через смартфони, підзавантажується і користуємося таким. Увійшовши на свій особистий кабінет через кваліфікований електронний підпис, людина вже буде бачити, їй надається весь спектр послуг, якими вона зможе користуватися, тобто вже вибирає, що їй потрібно отримати. Чи отримати їй довідку на ОК-5, ОК-7 для роботодавця, чи навіть на заповнення декларації, дуже часто беруть такі витяги
щоб не звертатися в відділи обслуговування громадян у відділення на місцях, або подати заяву, скаргу, просто звернення. Заяви є рідносного виду. Тобто, зайшовши на веб-портал, за допомогою блоків людина зможе сама ознайомитися, які документи і що, куди вона хоче подати. Вибрати відповідне відділення, куди вона хоче подати, або записатися на прийом на чергу, також вибравши відповідне відділення, вибравши певну годину, по якому питанню особа має право так записатися, може. Особа має можливість записатися через веб-портал послуг і, підійшовши на ту певну годину, її буде прийнято спеціалістами. Можна війти на веб-портал Пенсійного фонду за допомогою логіна пароля, але для цього потрібно звернутися до відділень на місцях і вже за допомогою наших спеціалістів отримати цей логін і пароль. Ну, пароль уже самі, логін і пароль. Однак, за допомогою кваліфікованого електронного підпису у вас буде більш розширений спектр послуг, які ви зможете отримати від Пенсійного фонду України. Допоможуть оформити їй реєстрацію, передадуть їй особисті дані, вона внесе, ну, щоб це не було, це персональні дані, і допоможуть людині, як користуватися. Розкажуть, покажуть. Якщо потрібно здати заяву на автоматичне призначення пенсії, то людина має можливість підійти до нас з пакетом документів, і спеціалістам буде надана вся практична допомога щодо оформлення такого пакету документів, якщо буде виявити бажання. Окрім того, ми працюємо зараз в частині оцифрування трудових книжок, що на даний момент роботодавці оцифровують електронні трудові, паперові трудові книжки, переводять їх в електронний вигляд, і які ми потім в майбутньому, ну і вже зараз, що розпочали на автопризначення тих працюючих громадян, які працюють, ми вже собі використовуємо їхню електронну трудову книжку. Пані Галино, які ж послуги може людина отримати, скориставшись електронним підписом і створивши електронний кабінет? Зайшовши на веб-портал, людина бачить, що вона має право подати заяву. Заяви в нас є різних видів, якщо ви знаєте. Це є призначення пенсії, це є перерахунки. Перерахунків є різні види. Є до призначення пенсії. Що таке до призначення пенсії? Це якщо людина при первинному призначенні подала неповний пакет документів, їй зауважили на певні, що потрібно додати якісь документи, вона, щоб не приходити до нас, тим більше зараз в цей час, подає, сканує, вона повинна просканувати в певному форматі ці документи, підвантажити до заяви, реєструє заяву на допризначення, підвантажує туди скановані копії, і вже наші спеціалісти беруть в опрацювання без її присутності. Так, як я вже зазначала, це ті ж самі довідки ОК-5, це є реєстрація, ну, формування довідок про розмір пенсії, довідок про чи перебуває людина, вона може переглянути, чи вона є пенсіонером, тому що є і випадки, що людина думає, що вона є пенсіонером, вона може... Може, в неї була пенсія по інвалідності, закінчився термін. Ну, різні випадки є. Також у нас йде те, що ми розпочали вже роботу, що йде оцифрування пенсійних справ. За допомогою кваліфікованого електронного підпису, так як спеціалістами нашими на місцях проводиться оцифрування пенсійних паперових справ, то ті справи, які вже оцифровані, людина може бачити в своєму особистому кабінеті всі документи, з чого їй нараховувалося, які документи вона в свої часи в ті роки подавала, бачити всі довідочки, всі розрахунки. Це дуже добре, тому що за допомогою логіна і паролі, якщо зайде, там є обмежений доступ. Це є частина послуг, які вона не зможе використати. За допомогою логін паролі людина обмежена в доступі. Якщо маєш електронний кваліфікований електронний, якщо є в людини кваліфікований електронний підпис, тоді людина може отримати довідки, які підписані QR-кодом. Тобто вона їх може використовувати в будь-якій організації, яка приймається, які мають щитувальні засоби для прийому. А за допомогою на пароля тільки переглянути свої особисті дані про стаж, про заробітну плату. Трошки кваліфікований електронний підпис надає більш широкий спектр. А як щодо програмного, технічного забезпечення, навчання персоналу для надання онлайн-послуг? Що стосується технічного забезпечення, то, на мою думку, у нас дуже на високому рівні технічне забезпечення проходить, тому що оновлено парк комп'ютерної техніки, оновлюється постійно, так як іде постійне оновлення програмного забезпечення, яке вимагає також відповідної техніки,
то наразі вся техніка у нас відповідає цим вимогам щодо опрацювання. Наші спеціалісти не мають затримки в опрацюванні пенсійних справ, електронних пенсійних справ. Ну, оновлено не тільки комп'ютерна техніка, оновлено і ксерокси, сканера, що дає, прискорює моменти обслуговування громадян, тому що якщо особа звертається особисто до сервісного центру, то спеціалістами скануються всі ці документи, тому що ми працюємо наразі без паперових документів. Призначення пенсії проходить тільки за допомогою електронних документів. Спеціалісти сканують, і це також іде на рівні відповідному. Щодо системи захисту, теж працює в органах пенсійного фонду, є своя система захисту інформації, тобто витоку інформації не може бути, тому що є сервера, і це все формується на центральному сховищі, на центральному рівні. На сьогодні діє трирівнева система захисту, і вся інформація передається до центрального сховища, тобто ніякі віруси не можуть атакувати нашу систему, це є захищена система, і персональні дані, відповідно, немає ніякого витоку персональних даних з органів пенсійного фонду. При надходженні будь-яких змін проводяться онлайн-навчання з персоналом щодо роботи в нових програмних проєктах. І тому спеціалісти працюють кваліфіковано і, я думаю, що на рівні. Користуючись нагодою, зверніться до Закарпаття. Можливо, у вас є якісь рекомендації для них? В зв'язку з сьогодні діючими карантинними заходами я закликаю населення переходити на онлайн-режим. Це дає змогу, не відвідуючи відділення обслуговування громадян на місцях, подати документи або отримати необхідні довідки, які потребує дана особа. Громадяни мають можливість скористатися всіма електронними послугами, онлайн-сервісами, не виходячи з дому, також не відриваючись, хто працює від роботи, і при наявності інтернет-ресурсу отримати будь-які необхідні для нього інформації. Також у нас працюють телефони гарячої телефонної лінії, з якими ви можете ознайомитися на веб-порталі Пенсійного фонду. А також можете подати звернення щодо вашого питання через електронний кабінет, через веб-портал або через гарячу лінію, також за телефоном ваше. Що ж, дякуємо за роз'яснення, а вам, телеглядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю», далі буде.